Ярмарок організували у фойє коледжу. Ініціатор його проведення – студентський клуб. Солодощі для продажу готували викладачі, студенти та їхні батьки, розповідає учасниця ярмарку Ірина Білан. Я, можна сказати так, прийняла участь у всіх етапах підготовки до цього свята і потім вже на самому святкуванні. Дуже сподобалося, ми повинні продати солодощі, аби ці виручені гроші пішли на благодійну справу. Солодощі виготовляли ми, а як торгівля, мені здається, видно. Були повні столи, зараз вже немає нічого. Столи з солодощами прикрасили хеллоуінськими гарбузами. Продавці одягнули ось такі костюми. Студенти переодягаються в чудиків таких, страшилок. Потім вони самі виготовляють випічку, вони її презентують, фотографуються. Це дуже цікаво. Мета цього заходу в тому, щоб долучити нашу молодь до благодійності. Тому що просто ходити збирати кошти, просто ходити розказувати, перепощувати у Фейсбуці те, що комусь десь потрібні гроші на лікування – це одне. Але ж якщо це робиться якось цікаво і разом, і гуртом, то це вже зовсім по-іншому і сприймається. Солодощі продавали від 5 до 15 гривень. Зібрані гроші передадуть обласному госпіталю, каже співорганізаторка заходу. Привозимо ці товари, це звичайні миючі засоби, це звичайний туалетний папір, звичайні для нас речі, але вони необхідні, бо без них людина жити не може, а тим більше лікуватися. У нас співпраця зі шпиталем вже багато років. За 20 хвилин учасники ярмарку розкупили всі солодощі, які були на ньому представлені. Айнура Дружковська, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.